міжнародні делегації долучались. Під час моніторингу на Тернопільщині виявили порушення в місті тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Про це сьогодні під час зустрічі в Тернополі повідомив уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. За це приміщення відповідає Міністерство освіти, в якій громаді воно знаходиться, він відмовився сказати. Старі вікна, стара будівля, температурний режим взимку не дотримувався. Додатково опалювали електричними приладами, не витримувала постійна проводка, вона просто вимикалась. Там проживало 100 людей. Ми звернулись офіційно до ОВА і звернулись до Міністерства освіти та науки України. Нами була отримана відповідь, що проблема з оплатою комунальних послуг, бо юридично за це повинно заплатити міністерство. Там нарахували під 5 мільйонів гривень, сплатили лише трошки менше 500 тисяч гривень. 4,5 мільйона ніхто не знає, за рахунок якого бюджету заплатити. І це при тому, що все рівно ВПО проживали в поганих умовах. Тому наша рекомендація була, у вас же ж є МКП, МТП, які відремонтовані. На наш погляд, ви можете абсолютно швидко просто забрати звідти людей і перемістити їх в більш адекватні умови. От саме це було виконано. Дмитро Лубінець каже, моніторили всі місця тимчасового проживання в Україні. В Тернопільській області їх 111. 46 з них було відремонтовано за рахунок міжнародних партнерів. За словами Дмитра Лубінця, на Тернопільщині проживають майже 70 тисяч переселенців. Відносно інших областей у вас невелика кількість зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб. Трошки більше, ніж 68 тисяч. Щодо місць тимчасового проживання, в порівнянні з іншими областями, у вас одна з найкращих ситуацій. Також Дмитро Лубінець сказав, скількох українців звільнили з російського полону. Відбулось 54 обміни. І нам вдалося повернути 3405 військовослужбовців. Ця цифра включає 161 людину цивільну. Нам вдалося повернути 758 українських дітей. Це знову ж таки, це невелика кількість в порівнянні з практично 20 тисячами українських дітей, які станом на зараз нам вдалося зафіксувати. Це діти, яких Російська Федерація депортувала, фактично викрала. З 2014 року. На брифінгу Дмитро Лубінець відповів на запитання кореспондентів Суспільного щодо Тернопільського педуніверситету. У лекціях колишнього ректора цього вишу були ознаки сексизму. Про це Суспільному сказала заступниця директорки Центру з гендерних питань Вікторія Ленділ. Також розповів, як відреагували на ситуацію з Тернопільською обласною дитячою бібліотекою, в якій від дитини-переселенки вимагали заставу за книги. По двом випадкам однаково була реакція від нас, офіційні листи. І щодо ситуації по сексистським висловам, і щодо дискримінації дитини по принципу внутрішньо переміщеної особи. І там, наскільки мені відомо, було проінформовано, що вжиті заходи. Я не скажу точно, які саме, але реакція від нас і офіційні відповіді були отримані. По бібліотеці, наскільки я пам'ятаю, там було вибачення перед цією сім'єю і врегульовано це питання. По ректору так само був офіційний лист там, пояснення на нашу інституцію. Нагадаємо, в лютому 24-го року професора кафедри педагогіки та менеджменту освіти педуніверситету Володимира Кравця відсторонили від викладання курсу «Педагогіка. Підготовка молоді до сімейного життя». Причиною цього стало його висловлювання на лекціях, яким студенти надали розголос у соцмережах. Щодо бібліотеки, то в квітні цього року від переселенки Катерини Посохової в обласній дитячій бібліотеці вимагали 600 гривень застави за книжки для сина, мотивуючи це тим, що він може їх пошкодити. Також сьогодні Дмитро Лубінець розповів про призначення нового представника Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Тернопільській області. Ним став Олександр Криницький. На цій посаді він від початку червня. Він може в будь-який час без попередження заходити до будь-якого керівника, будь-якого напрямку, будь-яке місце, навіть закритого характеру, навіть військові частини.
Він буде в тому числі напряму заходити і моніторити діяльність ТЦК СП обласного рівня, регіональних рівнів. Ми будемо реагувати, якщо громадяни України, якщо права громадян України порушуються. Громадська приймальня представника уповноваженого є в приміщенні Тернопільської обласної військової адміністрації. По локації це 111 кабінет. Також наше представництво представлено в кабінет 442. Будь-який час готовий вас прийняти і почути вашу проблему. Фахівці поможуть скласти правильно вашу скаргу. Наразі в команді регіонального представника четверо людей. В майбутньому їх буде 10, каже Дмитро Лубінець. За його словами, як уповноважений з прав людини на Тернопільщині перебуває вперше. Він розповів про мету приїзду. Основне питання – це аналіз поточної ситуації. Окремо мені доповідали по ситуації з захистом прав людини. Друге – це спілкування з безпосередніми обласними керівниками, які, на мій погляд, напряму за це відповідають.